Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Сьогодні Верховна Рада України збирається розглядати законопроект про обов'язкову вакцинацію дітей. Він передбачає заборону дітям іти до школи, якщо вони не мають щеплень. Законопроект уже викликав хвилю невдоволення серед українців. І невдовзі під стінами Ради сьогодні розпочнеться мітинг. Більше подробиць про це знає наш черговий кореспондент Олександр Черніченко. Він вже на місці. Саш, тобі слово. Студія, ще раз доброго ранку. Зараз ми неподалік від Верховної Ради. Бачите купол за моєю спиною. Хочу сказати, що сьогодні нардеп розглядатимуть законопроект 4142 обов'язковість вакцинації дітей та заборона відвідувати навчальні заклади без щеплень. Хочу сказати, що попри те, що щеплення є обов'язковими в багатьох країнах ЄС, в Україні все-таки є її противники. І сьогодні тут на площі біля Верховної Ради вони зберуться на невеличкий мітинг. Аби обговорити цей законопроект та його можливі наслідки, я запросив Ольгу Стефанишину, народну депутатку України від фракції «Голос». Пані Ольга, доброго ранку. Добрий ранок. Перше питання до вас. Давайте по порядку. Що це за закон, що він передбачає? Я так розумію, що вже зараз на заборона відвідувати навчальні заклади для дітей без вакцинації діє, правильно? Так, абсолютно правильно. Цей закон, який ви назвали, він загальний, він комплексний і має вирішити питання взагалі системи громадського здоров'я в різних сферах. Але там є одна стаття, яка дійсно удосконалює сьогоднішнє законодавство щодо щеплень. Дійсно, ще в 2018 році було роз'яснення Міністерства освіти та Міністерства охорони здоров'я, де вони писали, що діти, які не мають усіх щеплень відповідно до календаря щеплень, не можуть відвідувати фізично навчальні заклади. Але вони можуть отримувати освіту в будь-якій іншій формі. Сьогодні це передбачено законом про освіту. Наприклад, вдома батьки можуть їх навчати, потім вони просто здають різні тести та екзамени. Тому хочу ще раз підкреслити, ви абсолютно праві, сьогодні вже діє ця норма. В цьому законі ми просто приводимо у відповідність законодавству, бо воно постійно змінюється, удосконалюється. Але важливість щеплень залишається для нашої країни. І так, дійсно, сьогодні невакцинованим дітям не можна ходити до школи. Чому? Я поясню просто дуже коротко. Тому що загальне благо, мається на увазі діти, які знаходяться в соціумі, не можуть наражатися на небезпеку, якщо одна якась дитинка не хоче вакцинуватися. Бо у нас, ви пам'ятаєте, пару років тому був спалах кору величезний, і постійно всі ці епідемії, вони можуть повертатися. Хочу сказати, що окрім COVID-19, у нас є багато дуже небезпечних хвороб сьогодні. Чи зв'язувалися з вами особисто, можливо, протестувальники? Які їхні взагалі от вимоги? Чому вони тут збираються сьогодні? Вони просто звернули увагу на цю статтю нарешті, зрозуміли, що дійсно сьогодні невакцинованим дітям не дозволяється ходити до школи. І, да, дійсно, пишуть повідомлення про це. Але я хочу зазначити, що багато людей сьогодні в Україні вірять в міфи про те, що вакцинація викликає якісь хвороби або навіть є смертельною. Це неправда. Жодна людина або дитина в Україні за весь час незалежності не померла від вакцинації. А від, наприклад, кору померло величезна кількість людей. Тому я хочу ще раз підкреслити, що вакцинація дуже важлива, вона захищає від ускладнень, від дуже серйозних хвороб, таких як поліоміеліт, кір, дифтерія і так далі. А також вона запобігає смертності. Ви як заступниця міністра охорони здоров'я в минулому можете сказати, відсутність щеплення, по-перше, як шкодить здоров'ю, є якісь цифри, скільки вже дітей, наприклад, захворіло там за останній рік? Я хочу сказати, що вчора передивлялася статистику, і в нас дуже сильно впав рівень щеплення в Україні за плановими щепленнями. Тобто, наприклад, якщо... Це якось пов'язано з пандемією? Так, це і з пандемією пов'язане, з тим, що Міністерство охорони здоров'я нинішнє не веде такої активної кампанії, як, наприклад, ми вели свого часу. Нам вдалося досягати рівня щеплення на рівні 90-95%, наприклад, від кору, паротиту і краснухи. Сьогодні цей показник 67%. Для того, щоб у нас був колективний імунітет, потрібно, щоб 95-98% дітей були щеплені. І, звичайно, це призводить і до захворюваності, і до смертності.